Андрію, от скажи мені, ти боїшся взагалі мишей? Не знаю, Катю, в мене в дитинстві, можу тобі сказати, що я боявся. От я тільки їх бачив, я одразу так, знаєш, таке було неприємне якесь відчуття. А зараз, ну, бігає та й бігає. Ти знаєш, страх призводить до того, що, наприклад, Волт Дісней, творчий батько мультиплікаційного персонажа Мікі Мауса, дуже боявся мишей, а сам Мікі доволі цікавий герой, насамперед тим, що отримав зірку слави у Голлівуді. А ще компанія Волт Дісней Компані і понині бореться за те, щоб зберегти авторські права на образ мишенята, який 2008 року оцінювався у суму понад 3 мільярди доларів. Через активну роботу адвокатів компанії Мікі Маус так і не став громадським надбанням. Отак з героями мультиків трапляються цікаві історії. А от, скажімо, Скруджа Макдака анімаційного качура міська рада Глазго внесла до списку почесних містян. А ще Скрудж очолив список найбагатших вигаданих персонажів за версією журналу Forbes. Як пояснили автори переліку, цей факт пов'язаний із зростанням цін на золото. Бо 2005 і 2002 роках Скрудж посідав 6 і 4 місце від відповідно. Я не знаю, якими цікавими історіями уславляться персонажі українського 3D-мультфільму, але наша Ірина Большакова вже довідалася, як створюється мультиплікаційна стрічка, тож увага на екран. Злий, старий та кривоногий карлик з манією величі, який повірив у свою непереможну могутність та безсмертя, використовує слабкі місця ворогів і цілить саме туди. Це опис злодія з казкового мультфільму «Викрадена принцеса», над яким вже третій рік поспіль працює команда з 200 спеціалістів. Ідея анімаційного фільму виникла ще у 2012 році, і сама стрічка тоді мала назву «Руслани Людмила». Тематика така сказочна, з принцесами, з однозначним злом, з однозначним добром. Більша частина шутки мої, но в тому числі це і колективний разум. Головні герої фільму – це дочка князя Людмила, мандрівний актор Руслан і чаклун Чорномор. А загалом близько 130 персонажей наповнюють цю 3D-анімаційну стрічку. Виробничий процес доволі складний, тому світова практика показує, що робота над подібною картиною триває від 3 до 5 років. Ми розбили на кілька процессов саму анимацию, и на каждом процессе полируем. То есть изначально мы ставим красиво в кадре персонажа, красиво его располагаем, смотрим за его силуэтом, дальше мы делаем актерскую игру, и только потом, третий этап, это когда мы дополировываем глаза, бровки, мимику. Мультфільм розрахований на сімейну аудиторію і має бути цікавим як дітям, так і дорослим. Оживляють кожного героя анімаційного епізоду справжні актори, які розігрують усі постановочні сцени. По суті, така підготовка в Україні, вона практично, ну, у нас, мабуть, вперше відбувається. І ми можемо довести от до мельчайших подробностей, до міміки лиця, глаз, бровей, щоб персонаж мав душу. Вітчизняні виробничі потужності, звісно, поступаються світовим маститим фабрикам. Але наші фахівці швидко опановують нюанси сучасної анімації. Осваивається производство 3D. Изучаются спецэффекты. Какие-то спецэффекты мы год назад не умели делать. Мы постарались сделать картинку, чтобы она была европейской, но при этом с национальным колоритом. По бюджету мы стараемся подтянуться к качеству диснеевских и пиксаровских фильмов, но надо понимать, что у нас бюджет разнится раз в 30 меньше. Не лише український глядач чекає на закінчення роботи над викраденою принцесою. На сьогодні права на показ стрічки вже продано у 20 країн світу. На 7 березня наступного року в Україні запланована прем'єра 85-хвилинного мультфільму. Тож варто побажати нашому аніматографу вдалого міжнародного показу, на який він справді заслуговує. Це буде геніально!